Дмитро Олександрович, традиційне питання, робота парламенту, ключові, на вашу думку, сьогодні рішення? Сьогодні декілька важливих постанов, пов'язаних з нашою міжнародною співпрацею. Сьогодні питання щодо розповсюдження відповідальності за воєнні злочини. Ми даємо змогу Міжнародному кримінальному суду доганяти, вибачте за сленг, тих ворогів суспільства, тих ворогів людяності, які сьогодні повтікали до Російської Федерації. Я впевнений, що справедливість все ж таки переможе, і вони понесуть ту відповідальність, на яку заслуговують, за всі ті злочини, за всю ту нелюдяність, яку ми побачили після того, як так звана російська армія відійшла з мирних міст України, таких як Буча, Ірпінь, Гостомель, Макарів, Чернігівська область, ну і інші міста, які, на яких вони чинили звірства. І, на жаль, продовжують чинити на тих територіях, які поки що знаходяться під їх контролем. Сьогодні достатньо такий широкий порядок денний, він стосується і соціально-економічних законів, він стосується і питань допомоги бізнесу в сьогоднішніх умовах, улагодження стосунків між бізнесом і роботодавцями і працівниками. Це дасть можливість рухатись вперед в нових реаліях, тому що українська економіка так чи інакше переходить в нові реалії життя, і вони досить непрості, але ми, як Верховна Рада, повинні повністю забезпечити весь механізм взаємодії всіх гілок влади і всіх наших співгромадян. Також сьогодні в стінах Верховної Ради в онлайн-режимі, але виступить Борис Джонсон. Це серйозний сигнал про підтримку. На жаль, коли він був тут, не було можливості відвідати стіни Верховної Ради України, виступити безпосередньо перед народними депутатами, але я впевнений, що це ще відбудеться. Сьогодні до України прикута увага дуже великої кількості наших друзів і партнерів. Ви бачите ту регулярність, з якою Україну відвідують і спікери парламентів, і представники центральних органів влади, виконавчої влади різних держав світу, в тому числі нещодавно була пані Пелосі. Також сподіваюся, що наступного разу вона буде мати змогу виступити в стінах Верховної Ради України. Пане Дмитре, також Європейський Союз готує черговий пакет санкцій. Ви загалом задоволені рівнем підтримки міжнародної спільноти? І чи все необхідне парламент український зробив для привернення уваги до цього? Парламент в цьому плані зробив, я думаю, що на 102%. Чи задоволені ми? Ми дійсно вдячні всім друзям і партнерам за той санкційний тиск, який відбувається на Російську Федерацію. Це допомагає руйнувати їх економіку, яка працює виключно на те, щоб знищувати людей, знищувати країни по світу, в тому числі і нашу з вами державу. Але дійсно мені, як і будь-якому громадянину України, хотілося б, щоб цих санкцій було ще більше, щоб вони були більш радикальні, більш серйозні і більш ефективно впливали на економіку Росії. Тому що зруйнована економіка Росії – це неможливість далі вбивати людей на території нашої держави в Україні і на території інших держав. Пане Дмитре, кілька слів про подальші плани парламенту. Можливо, є законопроекти, на яких ви наголошуєте, вони для вас є принциповими, яких поки що в порядку денному немає. Ви знаєте, що сьогодні парламент працює достатньо консенсусно. Більшість законопроєктів голосується за основу в цілому. Ми багато часу витрачаємо, в гарному сенсі цього слова, на підготовчому етапі. Я сподіваюся, що така робота і продовжиться. Ви знаєте, що три вертикалі влади – президент, Верховна Рада України, Кабінет міністрів – вони співпрацюють сьогодні максимально, немає політичної складової. Все ж таки є законопроекти, які, на мій погляд, повинно було б швидше потрапити до стін Верховної Ради для підтримки бізнесу, тому що бізнесу сьогодні важко. І якщо ми не допоможемо його вийти з цієї ситуації, це буде потім відображатися на робочих місцях, на рівні заробітної плати і на податках, які бізнес, український бізнес сплачує. В першу чергу, я думаю, що ми повинні думати про наш бізнес і допомагати йому, по-перше, перелаштуватися і прилаштуватися до нових умов життя,
і створити нові робочі місця, можливо, в інших областях, якщо вони поїхали з окупованих територій. Другий блок питань – це питання, пов'язані з відновленням країни, тому що сьогодні дуже багато людей постраждало після російської навали, і ми повинні їх забезпечити першочерговими речами, а потім допомогти вийти з цієї скрутної ситуації.